11 година. Біля білої альтанки на Соборному майдані зібралися щонайменше 1000 полтавців. Переважна більшість у вишиванках. За півгодини колона рушає у напрямку парку «Перемога». Це сім'я Сосновських. Напередодні Дня міста вбралися у вишиванки і прийшли на парад. Підтримати Полтавщину в параді «Полтава вишивана», підтримати цю вже ставшу традицію, так би мовити, яка, так сказати, нагадує нам історію та єднає нашу націю українців. Пані Тетяна у вишиванці, якій 100 років. Моя бабуся була, дуже любила Україну, вишивала це ще дівкою, будучи вишиванки, і мріяла, що її онуки будуть тримати марку своєї країни. У вишиванках творчі колективи із Полтави демонструють одяг та співають українські пісні. У парку «Перемога» експонують картини, ляльки, мотанки та рушники. Ось цьому близько 400 років. Тут родинне дерево. Цей рушник взагалі дуже, дуже етнічно цінний, тому що він двостороння вишивка, де фарбувалися нитки в домашніх якихось умовах. Тут проводять майстер-класи, вчать робити вітражний розпис. Для початку робиться такий ось ескіз олівцем, сама я його створюю, потім кладу скло на нього, беру перо з тушю, роблю контур і вже після того, як зроблений контур на склі, покриваю його фарбами. А тут роблять горщики із глини. Зараз я показую, як робиться горщик, горнятка. Арт-проект «Полтава вишивана» відбувся у 7-му, його провели до Дня міста. Ірина Дава, Юрій Дубіневич, Полтавські телевізійні новини.